можливість перебувати на території України, а люди приїжджають сюди на рік, на два, на три. Це складає для них певні незручності, вони змушені постійно повертатися через кожні півроку додому, і справді для них це суттєво полегшить. Якщо ми хочемо посилити інформаційну присутність України в світі, то очевидно, що нам варто підтримати цей законопроект для того, щоб тут простіше було засновувати кореспондентські пункти, аби тут були, власне, представники західних засобів масової інформації. Для нас це справді зараз важливо в цей період часу.